Ольга Котюн – мама трьох дітей і завідувачка відділення дитячої реабілітації та голова громадської організації «Жіночий простір». З власного досвіду знає, наскільки потрібно місце, де матерям можна поділитися досвідом, обговорити проблеми з фахівцями чи просто провести час у творчості. Мама, яка часто, тобто яка весь час знаходиться з дитиною, вона десь губиться, вона розчиняється в цій дитині, і її як особистості немає. А особливо, якщо вона сама, в неї навіть немає часу зупинитися і задуматись, а які в мене потреби, а що я хочу. З ініціативи Ольги Котюн у Золотоніському центрі соціальної допомоги створено клуб для мам. Уже було дві зустрічі, одна з лікарем-педіатром, інша з психологом. Цього разу обговорювали, як налагодити довірливі стосунки з дітьми. У Золотоноші немає людини, яка немає такої організації, навіть яка б допомагала цим жінкам, куди б вони могли звернутися. Тому виникла ідея створити таку організацію і працювати в цьому напрямку. Приміром, не всі дорослі знають про правові аспекти батьківського обов'язку і права дітей. Тому роз'яснити це запросили правознавця. Для того, щоб ми поспілкувалися про відповідальність батьків, про права дітей, про те, як батьки повинні дотримуватися прав дітей, повинні виховувати їх в якому руслі, не забувати про свої батьківські обов'язки в першу чергу, тому що, як уже показує практика і та кількість звернень, які до нас надходять, дуже багато батьків порушують права дітей. Учасниця мама клубу Інна Скорик показує прикрасу, яку виготовили на одній із зустрічей. До цього центру жінка приходить із донькою, яка має аутизм. І поки соціальні працівники займаються реабілітацією дитини, вона разом з іншими мамами обирає собі заняття до душі. По-перше, це самореалізація, якась мотивація не сидіти на місці, не двигатись до чогось, ну і велике-велике задоволення. Я навчилася тут, не то, що там хожу, а я іменно навчилася, як вести, як строїти відносини, як строїти, як правильно провести конфлікт, щоб не було, як із сином, як з чоловіком, у мене вже внучка є. Ну, все оце я вчилася вже тут, бо, наче вже і рік, возраст такий вже ж не маленький, а дуже багато всього, що не вміємо, не знаємо, не розуміємо, не розуміємо. Зустрічі мама клубу відбуваються у Золотоніському центрі соціальної допомоги раз на тиждень. Вже домовилися, що наступного разу майструватимуть декоративні світильники. Частина батьків завдяки тому, що діти мають змогу тут перебувати, пішли на роботу. Але є частина батьків, які в силу захворювань фізичних, інтелектуальних своїх дітей не мають змоги працювати. Ну і коли людина довгий час перебуває вдома, звичайно, що вона багато втрачає в суспільному житті суспільства. І тому з'явилася така необхідність допомогти цим мамам. Крім батьків, в яких є дітки з інвалідністю, виявили бажання долучитися батьки здорових дітей, в яких насправді нема де зібратися. Загалом соціальні проекти, благодійність і волонтерство – не лише благородна справа для душі, а й допомога суспільству. І для тих, хто прагне реалізувати себе та змінити громаду на краще, організовано національну навчальну програму «Школа волонтерства», яка реалізується у кількох містах України. Черкаси – одне із них. Кожна трічка по одному. По всім? Навчальна програма розрахована на 2 дні, а кожне заняття складається з теоретичної та практичної частини. Приміром, у розкладі майбутніх волонтерів є гра-симуляція. На підготовку. Вам потрібно підготувати скетч, певну сценку. Те, що тут написано, вам потрібно подати. Це може бути якась така акторська майстерність, це може просто бути діалог. Усього за 7 хвилин учасники повинні розподілити між собою ролі запропонованої сценки та придумати репліки. Ігор Батькович. Шкільний актив організовує таку акцію, як сортування сміття у шкільній їдальні, і ми маємо це презентувати. Моделювання ситуації, які пропонуються навчальною програмою, допомагає краще зрозуміти суть волонтерства як діяльності. Навіщо воно потрібне? На школі волонтерства ми говоримо про основні характеристики волонтерства, які визначають це поняття. Це добровільність, безоплатність та соціальна користь.
Якщо немає цих основних характеристик, то, в принципі, певну діяльність ми не можемо вважати волонтерством. Загалом проект «Школа волонтерства» організовано за підтримки Національної української волонтерської служби. Дуже багато людей сьогодні хочуть знайти себе, зрозуміти, чим би вони хотіли займатися. І волонтерство – це, знаєте, один із шляхів того, як зрозуміти, що тобі подобається взагалі і чим би ти хотів займатися. Серед 25 учасників – 15-річна Дарія Яценко. Каже, що прийшла сюди, аби знайти однодумців і долучитися до доброчинних проєктів. На мою думку, це як така гарна можливість для самореалізації, також спокликання душі. Ми розібралися багато в стереотипах, проблемах. Волонтерство має чимало переваг і як соціальний вид роботи, і як можливість самореалізації людини, переконана координаторка Софія Макаренко. Це надає комунікаторські здібності людям, тому що волонтери часто комунікують один з одним, з партнерами. В той же час ти розвиваєш свої навички, як правильно писати, як вести діалоги не вживу, а онлайн. Також ти можеш знайомитися з різними класнішими людьми, які можуть стати твоїми друзями. У планах тренерів національної навчальної програми «Школа волонтерства» відвідати Харків, Чернігів та Запоріжжя. Тож добрі справи для загального добра ширяться Україною.